Замість питної води – бруд. Жителі міста Чоп уже понад 2 місяці страждають від нестачі питної води. Із кранів місцевих лється каламутна коричнева рідина. Люди обурюються і масово викладають у соцмережах відео і фотопідтвердження. Паводкові води, вони надзвичайно сильно піднялися, а місто отримує воду з річки Латориця. І виходить, що з крана в нас тече неймовірно каламутна вода, яка не може називатись не те, що питною, а навіть технічною, тому що це в прямому сенсі бруд. Відсутність питної води у Чопі – проблема багаторічна. Її просто немає. Та сплачувати доводиться регулярно, як за питну. До того ж, кажуть місцеві, вартість послуги постійно зростає. Постійно воду приходиться нам купляти. Ситуація з водою, ця, ну, скільки я тут живу, бо така погана у нас вода. Наскільки я знаю, в нас в Чопі саме дорога на все Закарпаття вода. Пан Михайло розповідає, у серпні 2020 року, за кілька місяців до місцевих виборів, міський голова Чопа урочисто запустив водозабір на підземних свердловинах і, користуючись нагодою, повідомив, планує балотуватися на посаду мера повторно. У виборах переміг, однак після цього водозабір перестав функціонувати. Ми сподівалися на те, що цей водозабір, який міською радою був представлений як діючий і де можна набрати питну воду в баклажки, він працює. Однак ми маємо ситуацію, коли близько 2 тижнів там немає води. Причини для нас незрозумілі. Тобто до виборів говорилось одне, а спустя 2 місяці там глухо і води ніякої немає. Жителі міста обурюються, що опинилися у замкнутому колі. За водопостачання та водовідведення щомісяця сумлінно сплачують. При цьому постійно доводиться витрачати чималі кошти на бутильовану воду. Сподівалися, із запуском водозабору проблема вирішиться, однак вони і надалі змушені боротися із нею самотужки.